Перші вболівальники почали прибувати з інших міст до Києва на матч плей-офф чемпіонату світу Україна-Франція. Багато кому в регіонах пощастило придбати квитки, адже цього разу вперше їх продавали здебільшого через інтернет. Загалом у мережі їх реалізували більше 30 тисяч, а через каси лише 3 тисячі. Новою послугою скористалися і вболівальники збірної України, і збірної Франції. Не важно, хто побідить зараз. Важно, что французы выйдут на чемпионат мира. Украина лучшая в мире, поэтому будет наша только наша победа. Больше ничья. Флаг взяли? Конечно, обязательно. Мы же щирые украинцы, мы повинні вболівати за нашу неньку Украину, тому що Україна чемпіон. І вже за годину в касах столичного стадіону «Олімпійський» почнеться розпродаж останньої партії квитків на матч «Україна-Франція». Загалом 2,5 тисячі, повідомляє прес-служба ФФУ. Аби уникнути спекуляції, одна особа зможе придбати не більше 4 квитків. Вартість від 40 до 300 гривень.